Потік мігрантів до Німеччини необхідно скоротити. Про це заявила канцлер Ангела Меркель на щорічній конференції своєї партії. Кризу з мігрантами назвала історичним тестом для Європи, адже, на її думку, відкриття кордонів відвернуло гуманітарну катастрофу. За офіційними даними, до Німеччини цього року прибуло 800 тисяч біженців. Ангела Меркель припустила, що їх мільйон. Від європейської сторони я хочу подякувати за те, що тепер в нас є дієвий європейсько-турецький план. Туреччина надала притулок 2 мільйонам біженців від початку сирійської громадянської війни. А Європа своєю чергою виділила 3 мільярди євро на проекти для біженців, щоб вони змогли працювати й отримувати освіту. Майже половина біженців – діти. Їм надаватимуть якісну медичну допомогу. Це наш європейський обов'язок.